Щороку під час досліджень люди вбивають 100 мільйонів тварин. Більшість з них гинуть при перевірці лікарських засобів. Невеликий відсоток – при дослідах біологів та генетиків. Майже 8 мільйонів тварин вбивають заради випробовування косметики та миючих засобів. З початком 21-го століття зоозахисники виступили за заборону випробування косметики на тваринах. І це почало приносити результати. У 2002-му Британія стала першою країною, у якій припинили досліди заради перевірки безпеки косметики. У 2004-му до заборони приєднався Євросоюз. Згодом пішли ще далі і заборонили продаж косметики, яка випробовувалася на тваринах. В Європі заборонений продаж косметики, яку тестували на тваринах. Але є бренди, які виходять на китайський ринок, і там це досі навіть потрібно – випробовувати косметику на тваринах. І ми намагаємося переконати людей в Нідерландах не купувати продукцію таких брендів. Зоозахисники хотіли взагалі заборонити випробування на тваринах, проте Єврокомісія відмовилася погоджувати їхню петицію. Адже саме досліди на тваринах дали змогу людям подолати багато колись невиліковних хвороб. Наприклад, гормон інсулін вперше був виділений із залоз собаки у 1922 році. Після операції у пса почався діабет, і він загинув. Ця смерть була принаймні недаремною. Люди навчилися боротися із цією важкою недугою. $10 000 за п'ятимісячне ведмежа. У 2013 році журналісти програми «Гроші» каналу 1+1 під час розслідування про нелегальну торгівлю тваринами без жодних проблем знайшли контрабандистів і купили у них живого косолапого. Назвали його «Грошиком» і передали в спеціальний ведмежий притулок на Житомирщині. Але так щастить далеко не всім українським ведмедям. Бурий ведмідь в Україні – вид на межі вимирання. Усього їх залишилося близько півтисячі, і з них майже половина живе у неволі. Звідки взагалі беруться ведмеді? Так, по-перше, наші закони дозволяють, на жаль, розмножувати червонокнижний вид в приватних умовах. Всі ці пересувні цирки, які приватні звіринці біля ресторанів, вони всі розмножують ведмедів і продають ведмежат знову. По-друге, поруч з нами є Російська Федерація, де ведмедя багато в природі, де дозволене полювання на барлогах. Це коли собака піднімає ведмедя з барлоги. Звичайно, собака, скоріше за все, почує самицю з ведмежатами. Ведмедиці вбивають, залишається купа сиріт. Їх тисячі, і частина потрапляє також нелегально через кордон до нас. Куплені тварини мусять відпрацювати витрачені на них гроші у жахливих умовах. Ось ця ведмедиця була працівницею пересувного цирку. Зараз вона сліпа і часто ходить по колу, коли непокоїться. Інший варіант використовування ведмедів – так звана притравочна станція. Маша свої перші 5 років життя прожила на притравочній станції. Це так звана контрольно-випробувальна станція для мисливських собак. Коли собак тренують, цькують на ведмедя, аби вони його не боялися під час полювання, аби цуценята від цієї собаки були дорожчі, тому що це певна атестація так мисливського пса. І Маша жила 5 років в металевій клітці. В неї не було навіть підлоги, тому що так простіше прибирати. Вона їла там майже кукурудзяну кашу, хліб, щось таке, і на ній постійно був нашийник. Волонтери з кількох природоохоронних організацій забирають уже хворих тварин до притулків. Відпустити їх у дику природу нереально, не виживуть. А у притулках ведмеді принаймні мають стерпні умови для життя. Наприклад, ведмежа Михасик, якого забрали із міні-звіринця при готелі, де він нерухомо сидів у маленькій клітці, зараз поволі оживає.
І він кілька годин просто сидів, дивився на все це, на водойму, на дерева, на траву, але боявся вийти. А потім, коли вирішив, що ну все, він так якось в одну секунду плюнув на все, розігнався і побіг. І він таким галопом, от хлопці, дівчата пам'ятають, пробіг кілька разів навколо всього вольєру, потім підійшов до води, ліг на пузо, ну, він перший раз побачив так багато води, і він дуже обережно підповзав, а п'яткою страхувався, тому що було страшно, ну, до води відразу так. Він туди шубовснувся і все. Він плавав перший день, він постійно сидів в водоймі, лазив там, грався якимось там гілочками. В Україні три таких притулки, в яких реабілітується понад 30 ведмедів. Це вакіта або ж каліфорнійська морська свиня. Один з найрідкісніших на планеті видів. За останні 5 років їх кількість скоротилася на 80%. І це справа рук людини. Вакіти мають рідкісне і кумедне забарвлення та ведуть настільки непомітний спосіб життя, що відкрити їх змогли лише 30 років тому. Та зараз вони на межі цілковитого зникнення. І все через людину. У каліфорнійській затоці в Мексиці браконьєри розставляють сіті на рибу тотоабу, а їхніми жертвами стають морські свині, які гинуть, заплутавшись зябрами в тенетах. Від 2017-го цей вид снасті в Мексиці під постійною забороною. А у вересні до порятунку вакіт вирішили залучити дельфінів ВМС США. Добре натреновані на пошук зниклих аквалангістів морські савці мають заганяти вакіт до спеціально облаштованих водних заповідників, де цим тваринам зможуть забезпечити виживання.